Кількість інфікованих коронавірусом у світі і далі зростає. Майже 3 мільйони 583 тисячі. Померли вже понад чверть мільйона, одужали більш як мільйон людей. Тим часом ізраїльським медикам вдалося виявити антитіла, які атакують коронавірус в організмі хворого. В ООН закликали не розслаблятися і далі ретельно мити руки, адже це дуже дієвий засіб боротьби з вірусом, і тримати дистанцію. В Європі відзначають спад захворюваності, країни вже почали поступово виходити з карантину. Спеціальні грошові виплати усім, хто на передовій боротьби з коронавірусом. Такий заклик до влади Сполучених Штатів озвучив кандидат у президенти Джо Байден. Запропонував доплату $13 за кожну робочу годину медикам, продавцям, працівникам м'ясокомбінатів, а також доглядальникам у будинках для літніх людей. Адже саме там великий ризик підхопити COVID-19. Нині усі кажуть, що ці люди незамінні, але їхніми долями мало переймаються. Це негуманно і аморально, адже ці працівники важливі для суспільства не лише у кризові моменти. Вони важливі завжди і заслуговують поваги. Сполучені Штати – лідер за кількістю хворих на коронавірус у світі. Понад 1 200 000 інфікованих. Президент Дональд Трамп не припиняє звинувачувати Китай у приховуванні даних щодо хвороби. За його словами, вірус поширився з лабораторії Уханя. Трамп наголошує, китайська влада зробила жахливу помилку і не хотіла визнавати це. Однак Всесвітня організація охорони здоров'я вважає такі звинувачення безпідставними. Ми не отримали від уряду Сполучених Штатів жодних доказів щодо ймовірного походження коронавірусу. Тому з нашої точки зору такі заяви залишаються спекулятивними. ООН наголошує, миття рук – один із кращих засобів боротьби з коронавірусом. Та зазначили, мільйони людей у світі не мають можливості для такої елементарної процедури. В Росії на початку епідемії поширювали фейки, начебто миття рук – неефективний захист від хвороби. Нині країна вже на 7-му місці у світі за кількістю хворих на коронавірус. Третю добу поспіль в Росії фіксують понад 10 тисяч нових випадків. Загалом хворих – 155 тисяч, майже 1500 смертей. У Петербурзі готуються до піку епідемії. Використали досвід Мадрида та перетворили виставковий центр на тимчасову лікарню для інфікованих. COVID – це достатньо коварна інфекція, коли може пацієнт із легкого превратитися в середньо-тяжелого, потім в тяжелого. Але, тим не менше, наличие такого стаціонара дозволить освободити так востребовані койко-міста для середньо-тяжелих пацієнтів. Європа після жорсткого карантину поступово відновлює звичний ритм життя. В Італії, де обмеження тривали чи не найдовше, понад 4 мільйони людей повернулися до роботи. Рим не був основним осередком хвороби, тому у вічному місті вже запрацювали кав'ярні. Столики розставили поблизу фонтану Треві. Італійці вже з самого ранку приходять смакувати запашною випічкою. Насолоджуються ароматною кавою, хоч і з паперових стаканчиків. Кажуть, відчули, наче місто прокинулося після довгого сну. Нарешті я можу завітати до улюбленої кав'ярні та з'їсти вершковий круасан. Найкращий у Римі. Свіжий, просто з печі. Для нас, дружиною, це особливий сніданок. Європейські лідери зібрали майже 7,5 мільярдів євро для розробки вакцини та ліків проти коронавірусу. Ізраїль заявив про науковий прорив. Вдалося виявити антитіла, які активно атакують коронавірус в організмі хворого. Об'єднати зусилля для пошуку ліків закликав і Папа Римський Франциск. 14 травня запросив усіх разом помолитися, щоб людство швидше здолало пандемію. Анна Боль, Факти, ICTV.